В українських школах може з'явитися новий предмет – права людини. Правозахисники зазначають, це дуже важлива ініціатива, адже українці ще змалечку мають знати і розуміти свої права. І не просто в теорії, а й як захищати їх на практиці. За даними соціологічного дослідження, таку ініціативу підтримують і більшість вчителів. 25% опитаних педагогів вважають, що починати варто прямо із першого класу. Крім того, вчителі наводять низку проблем на цьому шляху. Теперішнє абстрактне викладання прав людини, його відірваність від життя, відсутність посібників, розроблених методик чи рекомендацій. Експерти кажуть, нерідко сам вчитель не знає власних прав, тому, звісно ж, не може нікого і навчити. Наразі, згідно соцопитувань, люди дізнаються про свої права із телепрограм, від родичів чи друзів, з інтернету та газет. У цьому списку школа опинилася лише на 6-му місці. Змінити ситуацію має підписана президентом Національна стратегія з прав людини, яка передбачає, що необхідну дисципліну вже із 2018 року почнуть викладати першокласникам.